Вітаю в прямому ефірі спеціальний проект «Виборчий округ співбесіда». З 3 і до 19 липня ми знайомимо вас, шановні глядачі, із кандидатами по одномандатних округах Миколаївської області. Зі мною, як завжди, ставить запитання нашим кандидатам в народні депутати експертка Тетяна Степанова, регіональна представниця громадської організації «Центр UA». Вітаю, Тетяно. Вітаю. Нас можна дивитися в цифровому ефірі UA Миколаїв на нашому сайті, а також слухати в ефірі Українського радіо Миколаїв 92 FM. І для початку основні правила проекту. Правила проекту «Виборчий округ співбесіда». Візитка – 30 секунд. Самопрезентація кандидата – 60 секунд. Бліц для кандидата – 90 секунд на 3 запитання від ведучого. Програма кандидата – 30 секунд на запитання від експерта, 90 секунд на відповідь. Виклики регіону – 60 секунд на одну топ-тему. Жителі округу – 20 секунд на запитання, 30 секунд на відповідь. Запитання кандидатів. 30 секунд на запитання, 90 секунд на відповідь. Сьогодні ми завершуємо знайомство із кандидатами в народні депутати по 131-му одномандатному виборчому округу. І пропоную коротку інформацію про цей округ далі у карті округу. Одномандатний виборчий округ номер 131. Центр – місто Вознесенськ. До складу округу входять місто Вознесенськ, Южноукраїнськ, Березанський, Веселинівський, Вознесенський, Доманівський, Єланецький райони. Окружна виборча комісія розташована в приміщенні міського будинку культури. Кількість виборчих дільниць – 189. Орієнтовна кількість виборців – 152 046. Готуючи ці ефіри, ми розділили всіх кандидатів народні депутати Миколаївської області за округами і, відповідно, всередині округів за алфавітом. Сьогодні ми зустрічаємо останніх 5 кандидатів за алфавітом сайту Центральної виборчої комісії по 131-му округу. Хто вони? Далі у візитівці. Роман Покровський. Народився 27 лютого 1977 року в селі Зайцеве Синельниковського району Дніпропетровської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта загальна середня. Фізична особа-підприємець. Безпартійний. Проживає в селі Коблеве Березанського району Миколаївської області. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Голос». Сергій Танасов. Народився 30 січня 1984 року в місті Мелітополь Запорізької області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Голова Березанської районної державної адміністрації Миколаївської області. Безпартійний. Проживає в місті Миколаєві. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Європейська солідарність». Іван Чорноморець. Народився 11 квітня 1985 року в селі Воронівка Вознесенського району Миколаївської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Фізична особа-підприємець. Безпартійний. Проживає в місті Вознесенськ Миколаївської області. Судимість відсутня. Самовисуванець. Артем Чорноморов. Народився 10 березня 1988 року в місті Южноукраїнськ Миколаївської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Смарт Агрі». Безпартійний. Проживає в місті Миколаєві. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Слуга народу». Олег Ярошевич. Народився 20 січня 1978 року в селі Шкарівка Білоцерківського району Київської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Директор приватного підприємства «Аеротелеком». Член політичної партії «Разом сила». Проживає в місті Києві. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Разом сила». Отже, Роман Покровський, за його словами, не зацікавлений в участі в нашій програмі. Сергій Танасов не зміг приїхати, тому що в нього зустрічі з виборцями. Артем Чорноморов повідомив, що також не зможе приїхати до нас в студію вчасно. І Олег Ярошевич
погоджувався, але в останню мить, мабуть, щось змінилося, слухавку він не бере і повністю вимкнув телефон. Тож сьогодні у нас в студії Іван Чорноморець. Вітаю вас і дякую, добре, що доїхали до нас. І пропоную одразу розпочати з першого раунду. Умовна назва – самопрезентація. Ви матимете одну хвилину, аби розказати про себе і відповісти такий головний концепт цього раунду – це чому ви вирішили стати народним депутатом і балотуватися в народні депутати. Тож, будь ласка, у вас є одна хвилина, прошу. Доброго дня всім. Мене звати Іван Чорноморець з міста Вознесенськ. Чому я вирішив стати депутатом Верховної Ради? Ну, мабуть, на це знає кожен відповідь із вас. Зайдіть в магазин, подивіться на ціни, спитайте у бабусь, у дідусів, яка у них пенсія. Я вважаю, що потрібно змінювати і відновлювати соціальну справедливість. Так, як відбувається зараз, далі бути не може. Тому що люди, які створювали на протязі тривалого проміжку часу заводи, фабрики і все інше, вони отримують дуже-дуже мізерну пенсію і фактично виживають в даних умовах. А люди, які одиниці, які зробили приватизацію, я б навіть сказав прихватизацію, вони зараз почуваються на коні. І, на жаль, на превеликий жаль, на сьогоднішній день до влади йдуть люди, які саме представляють інтереси приватизаторів. Дякую. Дякую вам. Ви вклалися навіть трохи швидше. Тож, наступний раунд. Отже, цей раунд має умовну назву «Бліц для кандидата». Я вам поставлю, впродовж півтори хвилини, я вам поставлю три запитання про права та обов'язки народних депутатів. Ви маєте відповісти. Тобто, наскільки ці відповіді будуть вірними, вже подивимося. Отже, практикуючий хірург, ставши народним депутатом, може продовжувати свою лікарську практику? Чи має скласти повноваження нардепа або відмовитись від практики? Хочу зазначити, наскільки я пам'ятаю, відповідно до закону України про статус народного депутата України, практика, викладацька діяльність може продовжуватись, або якась творча діяльність може продовжуватись народним депутатом України. Але якщо вона, звісно ж, не заважає йому виконувати свою основну функцію і свою роботу, тобто увільнений від роботи час. Абсолютно правильно, за законом саме так, як ви сказали. Друге запитання. Чи може народний депутат брати участь у роботі комісії, комітетів, членом яких він не є? Знову ж таки, відповідно до статусу закону України про статус народного депутата, відповідно до регламенту Верховної Ради України, народний депутат має право приймати участь, але лише з правом дорадчого голосу. Тобто, якихось основних він не може ухвалювати, лише має рекомендаційний характер права дорадчого голосу даних комітетів. Абсолютно правильно. Скільки максимум помічників-консультантів може мати народний депутат? Знову ж таки, повертаючись до закону України про статус народного депутата України, відповідно до регламенту Верховної Ради України, народний депутат має право мати лише 3 помічники на платній основі і близько 31 чи 2, якщо не помиляюсь, консультантів на безоплатній основі. За закон 31, якраз 31 помічник-консультант. Тож дякую. Наступний раунд. Отже, цей раунд називається «Програма кандидата». Перед ефірами наша експертка Тетяна Степанова проаналізувала вашу передвиборчу програму, і вона поставить вам запитання. Тож, у Тетяни є 30 секунд на те, щоб поставити запитання, а у вас є півтори хвилини на те, щоб на них відповісти. Тож, Тетяна, будь ласка. Пане Іване, вітаю. В своїй програмі ви пишете, що у Вознесенську будете сприяти створенню сміттєпереробного заводу. В мене запитання, чому саме ви, як народний депутат, і чому саме в вашу каденцію ви вважаєте, що в Миколаївській області питання сміттєпереробного закону буде зрушено? Хочу зазначити, можна відповідати? Так. Хочу зазначити, що у місті Вознесенськ питання сміттєпереробного заводу стоїть дуже давно. Як депутат, чинний депутат Вознесенської міської ради, секретар земельної комісії містобудування, землекористування і екології, неодноразово з цим стикався. Але на сьогоднішній день, на жаль, на превеликий жаль, місцева влада, можливо, мої якісь зусилля були меншими, не можемо запустити зараз сміттєпереробний завод. У нас є великий полігон, де накопичилась величезна купа сміття, але його потрібно будувати. Чому потрібно будувати? Це, в першу чергу, не лише
В мене не питання, чому та навіщо. В мене питання, ви, як народний депутат, чому саме ви зможете зрушити питання цього заводу в позитивну ну, я вважаю, що чому саме я, перебуваючи в Вознесенській міській раді, я певні питання зрушив. Я думаю, так, що ось, і в Верховній Раді там працюють ті самі люди. Я коли здавав документи, спілкувався з кандидатами, то звичайні прості люди. Я думаю, що з ними з будь-ким можна знайти порозуміння і мову. І своє тобто питання... минула каденція не знайшла спільної мови стосовно спільнопереробного заводу? Не була зацікавлена, не була можна зацікавлена. Сказати так. Не була зацікавлена в цьому. Так. Я саме зацікавлений. Дякую. Дякую вам за відповідь і наступний раунд. Цей раунд – умовна назва «Виклики регіону». Перед початком ми провели жеребкування, ви особисто витягли конверт з номером запитання. Це такі глобальні проблеми, глобальні запитання і напрямки, які турбують не тільки Миколаївщину, а й всю Україну. На відповідь у вас буде одна хвилина, тож попросимо режисерів показати, яке саме запитання випало пану Іванові. Отже, як розвиватися, не шкодячи екології? Будь ласка, у вас на відповідь є одна хвилина. Тобто концепт такий, що ви зробите, як народний депутат, якщо станете народним депутатом, що ви зробите, аби економіка України розвивалася, при цьому не шкодила екології? Будь ласка, одна хвилина. Буду давати відповідь в першу чергу із того, що наш округ є аграрним. І відповідно до цього у нас величезні території займають поля, які обробляються. На жаль, на превеликий жаль, як депутат у своїй програмі зазначав, що буду сприяти тому, щоб не було розгорання річок, схилів річок, балок і ярів. На жаль, це зараз відбувається. І до того ж не контролюємо. Це все призведе до того, що у нас річки замулюються. Що треба зробити для цього, щоб це зупинити? Ну, перше, я зазначав у своїх програмах, що треба законодавчо врегулювати це питання. Друге питання, як зробити так, щоб не шкодити екології. На сьогоднішній день попередня рада попереднього скликання, вона прийняла закон, який дозволяв спалювати стерню. Я вважаю, що цього робити не потрібно, а потрібно її переробляти у паливо і забезпечувати населення цим паливом. Тобто і розвиток, і користь, і енергетична незалежність. Дякую. Дякую вам за відповідь. Тож наступний раунд. В цьому раунді ви будете, вам будуть ставити запитання вже виборці. Тож попросимо режисерів показати запитання від наших виборців. Прошу. Ситуація з миколаївськими курортами і в першу чергу це, звісно, Коблево. Ціни там такі самі, як на курортах, ну, майже такі самі, як на курортах Єгипту та Туреччини, але, тим не менш, інфраструктура зовсім не відповідає цим цінам. Як будете вирішувати цю ситуацію? Отже, пане Іване, у вас є 30 секунд, аби відповісти на це запитання. Дякую за запитання. Вважаю, що в даному випадку просто-напросто, можливо, штучно усунена конкуренція. До цього, мабуть, мають відношення не лише звичайні підприємці, а, мабуть, певним чином і люди, які представляють інтереси держави, і люди, які представляють інтереси громади. Для того, щоб ціни знизити і покращити якість, потрібно зробити конкурентно спроможним те середовище. Для цього потрібно, ясна річ, що навести порядок там в них на місцях із чиновниками, які це все покривають. Нам така відповідь. Дякую вам за відповідь. І наступний раунд – це вже останній раунд нашої програми. Умовна назва – запитання до опонента. Так як жоден з ваших опонентів не з'явився сьогодні у нас в студії, тож я попрошу Тетяну ще раз звернутися до вас і поставити вам ще одне запитання. Тож, Тетяна, будь ласка, 30 секунд на запитання і півтори хвилини на відповідь. Аналізуючи вашу програму, ви в своїй програмі говорите, цитую, «Безкоштовне отримання освіти, починаючи з дитячого садочку». Тобто, сьогодні гарантована освіта дітей. Нема в мене в програмі цього. Ви попутали програму. Добре. В своїй програмі ви говорите, що головним ставите за мету за час своєї депутатської каденції скорочення імпорту в Україну. Чи не буде це приводом для майбутнього зіткнення?
Хочу зазначити, що півтори хвилини на відповідь. Хочу зазначити, що, на жаль, чинна влада, і навіть та, яка обралася, і та, яка була, жодним чином не ставить головний пріоритет держави і народу. Тобто у нас, розумієте, постійне йде підлаштування під когось і щось. На жаль, якщо ви, знову ж таки, я починав з того, ви зайдіть магазин, купіть іграшку дитині, ви побачите, у нас як не китайський, вибачте за слово «шерпотреб», так все таке інше. Чому потрібно обмежувати імпорт? Обмеження імпорту – це одна із складових. Спочатку потрібно відновити виробництво в себе, але для того, щоб гарно відновити виробництво, треба певним чином стимулювати виробників. Але все ж таки тут велике питання ціни. Ще раз наголошую, якщо ви знайдете гарну китайську іграшку дешеву, я вибачусь, потрібно речі мати, які не будуть шкодити здоров'ю. Їсти потрібно те, що не буде шкодити здоров'ю. А на сьогоднішній день у нас, вибачте, Україну перетворили на величезний смітник, куди звозять повністю все, що десь не потрібно. Все потрібно змінювати. Так жити не можна. Ну, не можна перетворити свою батьківщину, свій дім у смітник. Дякую. Ви все ж таки свою програму писали самі. Дякую. Сам писав. 4 роки думав. Дякую вам за відповідь. Це був останній раунд нашої програми. Дякую, що сьогодні завітали до нас. А я нагадую нашим глядачам, що сьогодні ми завершуємо знайомство з кандидатами в народні депутати по 131-му одномандатному округу. Завтра розпочнеться останній округ нашої області, тобто 132-й. Тож, до завтра. Завтра о 17:10. Дивіться нас. На все добре.